Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Храпко Євген Вікторович, сержант, бойовий медик, інструктор з тактичної медицини, один із засновників військово-облікової спеціальності бойовий медик у Збройних силах України. Інструктор Європейської ради реанімації, співзасновник 205-го навчального центру тактичної медицини, лицар ордена за мужність 3-го ступеня, Герой України. Євген Храпко народився 19 вересня 1984 року в місті Миколаєві. Його дитинство та юність пройшли у звичайному українському місті, але з перших років навчання виявлялася неабияка допитливість до всього нового, до розуміння процесів, до саморозвитку. Вдвох залишились, йому було 5 років, коли дружина моя загинула. Дуже любив малювати. Любив, я якусь йому там такі понамальовував карти, порозбивав, листок такий 24-го формату для машинобудування, креслення. Там порозбивав його на квадратики, він там якісь кораблики там будував і все те саме. Переміщав їх, там якісь плани строїв. Навчався у Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова за спеціальністю інженера-програміста. У сфері інформаційних технологій навіть встиг попрацювати. Але Євген ніколи не задовольнявся пересічним. Усе життя як виклик самому собі. Коли інші обирали спокій, він шукав нове знання. Коли інші відпочивали, він готувався, вчився, аналізував, будував. А далі щось йому захотілося програмування, не знаю. Мабуть, то, що я багато років посвятив цьому. І він теж пішов на програмування. Я говорю, не твоє. Коли закінчив інститут програмістом, я не бачив в ньому програміста, я сам програміст. Я бачу, що він не так думає, як повинні програмісти думати. І Женя закінчив цей інститут, трохи попрацював на Сандорі. Потім, коли він попрацював на Сандорі, а тоді його захопило цей масаж. І я якось прийшов, а він такий гарний, височенний в цьому синьому костюмі медичному, в шапочці. Я прямо аж заплакав від щастя. Англійська, страйкбол, гітара, нумізматика, масаж, автостоп – ніби різні світи, але в ньому всі вони вкладалися в єдиний пазл. Людини, яка прагнула розуміти, допомагати, жити наповну. Програміст за фахом та медик за покликанням. Хоч комп'ютерні системи й підкорялися його розуму, але тільки серце знало, що справжня його дорога – порятунок життя. З медичною справою його пов'язав Червоний Хрест. Саме там він не тільки опанував навички до медичної допомоги, а й відкрив у собі талант інструктора. Цей дар – навчати, мотивувати, передавати складне просто – пізніше стане наріжним каменем усієї його діяльності. Після початку війни на сході України у 2014 році Євген приєднався до першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. 2014 року поїхав туди, хоча я вмовляв не їхати, але захотілося. Потім пішов в армію по контракту на 3 роки, служив в Десні, такі 3 тренувальні. І там він вже, коли прийшов, він прийшов з концепцією бойового медика. Працював у зоні бойових дій, рятуючи поранених під обстрілами, евакуюючи бійців і цивільних. Пізніше навчався у Литві в школі парамедиків, а після повернення знову добровольцем вирушив у зону АТО.
цього разу вже у складі евакуаційного екіпажу. У 2016 році підписав контракт зі Збройними силами України. Навчання за участі американських інструкторів стало визначальним. Разом з іншими курсантами опановував бойову медицину на високому рівні. Його запитанням не було кінця, і він ніколи не задовольнявся поверховими відповідями. Після завершення курсу повернувся до 92-ї бригади, проте незабаром був залучений до створення системи підготовки бойових медиків у ЗСУ. Так народилася нова спеціальність – бойовий медик. Євген став її співавтором. Разом із колегами розробив навчальні програми, затвердив структуру курсів, долучився до створення 205-го навчального центру тактичної медицини. Був інструктором, командиром навчального взводу, брав участь у плануванні навчального процесу, навчав інших за стандартами НАТО, впроваджував міжнародні програми, включно з Combat Medic 68W і Army Basic Instructor Course. Він був єдиним представником рядового складу серед офіцерів. Кажуть, що одна з найбільш ефективних програм, які представлені взагалі були в Україні, була представлена Женєю. Цікаво так слухати, коли він телефонує мені і каже: «Папа, я їду в Міністерство оборони». Я кажу: «Та хто ж тебе туди пустить? Ти ж звичайний сержант. Ти що, я там з Залужним зустрічався, я з тим там зустрічався». Ну, було цікаво це слухати. У 2019 році, завершивши службу, Євген намагався знайти себе у цивільному житті. Працюючи в симуляційному центрі медичного факультету Харківського національного університету імені Каразіна, він знову відчув себе на своєму місці. Почав проводити сертифіковані курси реанімації як інструктор Європейської ради реанімації. Займався підготовкою лікарів і молодшого медперсоналу. Та коли 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Євген не вагався. Він мчав з іншого кінця України до Харкова, попри зустрічні колони, які їхали у зворотному напрямку. 22-му він був у Львові у відрядженні. Та й тут таке почалося, він мені телефонує. Каже: «Я їду в Харків». Кажу: «Залишся вже там, тож чого рватися туди, як всі люди тобі назустріч їдуть?» «Ні, у мене там дружина, син». Ну, він пацана називав сином Єгора. І поїхав. Ну, він такий безкомпромісний якийсь. Удома переконався, що родина в безпеці, і вирушив до військкомату. Справжній фронт знову покликав його. З 3 березня він вже служив бойовим медиком у 92-й окремій механізованій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка. Рятував побратимів, підтримував підрозділи. Його медичний рюкзак був завжди з ним, підготовлений, як і сам Євген, зібраний, зосереджений, гранично чіткий у кожному рішенні. Все йшло лише розкази, що день вижили, день там вроді додому заходив, там день трупи збираю, день вивожу людей. Ну, вивіз він дуже багато. Кажу, що сотні евакуював. Він стібався до всього, щоб упевнитись, що людина залишиться живою. Понад 100 евакуацій поранених – це був його фронт. Але 11 червня 2022 року під час однієї з таких евакуацій поблизу села Українка в Харківській області його авто підірвалося на міні. Йому було лише 37 років. Позвонив замкомандира зранку, а ми збиралися, по-моєму, вже навіть склали речі. І позвонив замкомандира, сказав таке діло. Ну, я вже підозрював того, що
Було, що зв'язку не буде, а через 2 дня я написав, що хоч слово, а вже ніяких слів не було. Його поховали на Алеї Слави у Харкові 14 червня. Його посмертно відзначено званням Героя України з врученням ордена «Золота зірка» та ордена «За мужність» 3-го ступеня, які було вручено рідним. Зараз їздимо раз в рік, бо далеченько таки до Харкова. Збираюся ще, дивлюся, свіжі квіти всюди. Ось хлопці, дівчата пам'ятають. Внесок Євгена неможливо переоцінити. Це не лише врятовані життя, це школа, система, філософія служіння. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.